Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. У Тернополі попрощалися з бійцем Айдару Іваном Дедюхом, який загинув поблизу Старогнатівки на Донеччині. На панахиду, яка відбулася на Театральному майдані, прийшли близько 400 тернополян, розповіла речниця обласного військкомату Олена Величанська. Як прощалися з Іваном Дедюхом? Дивіться. Іван Мирославович під час військової служби ніколи не шукав легких шляхів та завжди був готовий брати на себе усю повноту відповідальності у будь-яких умовах. Шановні молодці, покидачі усопшого раба Божого, воїна Івана. Попрощатися з Іваном Дедюхом приїхав його побратим Григорій Кухар. З Іваном воювали в 128-й бригаді, 14-15 рік. Ми були на одній позиції, разом наряди ходили, разом воювали. Надійний, справжній тернопільський хлопака, безвідмовний просто. Честь хвала таким хлопцям. Тернопільська волонтерка Христина Фетіса показує фото, які зробила під час останньої зустрічі з бійцем. Тиждень тому були в нього на позиціях. І от є така фотографія, він такий був задоволений, щасливий, що от ми до нього приїхали. Дуже позитивна людина, насправді, емоційна, добра, щира людина. Воював, потім, коли приїжджав між тим, коли підписував контракти, він постійно допомагав. Завжди ми чомусь зустрічаємо найкращих. Єдине, що мене турбує сьогодні – чи гідні ми, чи гідна Україна подвигу Івана Дедюха, багатьох інших, хто поклав свої голови за мир в Україні, за те, щоб Україна існувала. Поховали Івана Дедюха на Алеї Героїв на Миколинецькому кладовищі. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Іван Дедюх народився в Тернополі, вчився у 28-й школі, йому було 37 років. На Донбасі воював з 2014-го, був сержантом 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» Збройних сил України, загинув 27 червня. Сьогодні на Тернопільщині оголосили день жалоби, в області приспустили державні прапори України на будинках. В 11 жителів Тернопільщини підтвердили коронавірус за добу, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, захворіли 7 людей у Тернополі, 1 особа в Тернопільському районі і 3 у Лановецькому. Серед них дитина і медичний працівник. Також від ускладнень померла людина, яка хворіла на COVID-19, каже Володимир Паничев. Це людина з Бережанського району. Вона обстежувалася в зв'язку з необхідністю планової госпіталізації. Людина із супутньою патологією. Вона була госпіталізована до однієї з лікарень міста Львова, де попередньо отримувала медичну допомогу. На жаль, ми підтвердили з попереднього відібраного матеріалу наявність фрагментів РНК вірусу SARS-2, але людина буквально через декілька годин після поступлення до закладу померла. Вікова структура захворілих серйозних змін не зазнала. Кількість захворілих медиків збільшилася на 1 і складає загальну цифру 336. Вибачте, загальне число. 336 медичних працівників.
За словами Володимира Паничева, за добу методом полімеразно-ланцюгової реакції протестували 112 людей. Всього цим методом в області обстежили 23 707 осіб. Це дослідження допомагає виявити COVID-19 у перші дні інфікування. Загалом від початку спостереження в області 1930 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них одужали 1160 людей. Летальних випадків від початку пандемії 29. Нова поліцейська станція запрацювала у селищі Гримайлів Гусятинського району. Двоє дільничних офіцерів поліції обслуговуватимуть 10 тисяч осіб, які проживають у Гримайлівській об'єднаній територіальній громаді. Про це сьогодні розповів один із дільничних Іван Трисирука. За його словами, раніше за допомогою до поліцейських жителі громади їздили до Гусятина. Це за 40 кілометрів від Гримайлова. Дільничним офіцером поліції СМТ Гримайлів я вже працюю тривалий час. Люди, які тут проживають, та окружний сіл, добре мене знають. Ми на даній станції будемо приймати громадян, які будуть звертатись з своїми проблемами. Також у нас є автомобіль, яким ми можемо зреагувати скорше на будь-яке повідомлення, чи правопорушення, чи будь-який злочин. Наші села, які відносяться до Гримайлівської зони, вони дуже розкидані і сполучення дуже досить таке важке. І людині, звичайно, зручніше приїхати сюди, звернутися сюди до поліцейських, аніж звертатися і їхати в Гусятин. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, Тернопільщина – перша область в Україні, де почали створювати поліцейські станції. На сьогодні їх на Тернопільщині 28. Відсьогодні можна змінювати адресу для голосування на місцевих виборах, які мають відбутися 25 жовтня. Цьогоріч це можна зробити онлайн, каже начальниця Тернопільського відділу ведення Державного реєстру виборців Ірина Бурда. За її словами, у попередні роки цей електронний сервіс не працював. Виборці, які проживають не за місцем реєстрації, можуть змінити виборчу адресу. Для цього необхідно прийти в відділ ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міської ради на Листопадову 5 або зайти на сайт Державного реєстру виборців, кабінет виборця і таким чином змінити собі виборчу адресу. Написати заяву в паперовій або електронній формі і додати документ, який підтверджує місце проживання особи. Це може бути договір оренди житла, документ на право власності, довідки про підприємницьку діяльність. Всі зміни виборець може пройти через електронний кабінет виборця, який знаходиться на сайті Державного реєстру виборців. Перше, що має виборець зробити, це перевірити, чи є він в реєстрі. Якщо його немає, написати заяву про включення і далі вже відповідно міняти адресу, міняти ідентифікаційні дані і все, що він забажає. Для цього необхідно мати комп'ютер з сайтом і електронний цифровий підпис. Подати документи на зміну виборчої адреси можна до 9 вересня, каже Ірина Бурда. За її словами, минулоріч у Тернополі змінили свої виборчі адреси майже 1800 осіб. Виборців у Тернополі 184 тисячі. За словами виконавчого директора регіонального відділення Асоціації міст України Ігоря Гірчака, на цих виборах обиратимуть голів 55 об'єднаних територіальних громад Тернопільщини. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.